часом. Анатолій Жабченко дає фінальний свисток, і це говорить про те, що «Динамо» стає першим чемпіоном за останні 5 років. Емоції Сергія Риброва показові. «Динамо» – чемпіон України сезону 2014-2015 років. Увесь НСК «Олімпійський» на ногах. Це довгоочікувана перемога для київського клубу, довгоочікуваний титул чемпіона. 84-та хвилина зустрічі, Домагой Віда робить рахунок 1-0. Цей м'яч стає золотим для київського «Динамо». І ось ці вболівальники, які прийшли підтримати свою команду, отримали найкращий подарунок до дня народження київського «Динамо». 3 дні тому 88 років виповнилось київському «Динамо», а сьогодні ця команда святкує чемпіонство на НСК «Олімпійський». Ось він, цей золотий гол. Домагой Віда встоя проти Федорчука і пробив. Влучно пробив по воротах, а отже, якщо і можна когось назвати Golden Boy у складі «Динамо», то точно Домагой Віда. «Динамо» заслужило це чемпіонство у цьому сезоні. А Дніпру ми бажаємо, безумовно, перемоги у Варшаві. Вся Україна буде вболівати за Дніпро, за команду Марона Маркевича. Ну а сьогодні весь Київ буде святкувати чемпіонство київського «Динамо». Святкують кияни із власними вболівальниками. Мирон Маркевич сьогодні поступається, але ще попереду у нього важливий матч фіналу Ліги Європи. Друзі, ми з вами будемо прощатися. Дякуємо вам, що...